Зараз я вам покажу виноград, з яким ви завжди будете з врожаєм. Це кишміш Геліодор. Дивіться, які грони. Ось такі ягідки має. Дивіться, яка краса. Начіпляно завжди. Який би рік не був, яке б запилення не було, на ньому завжди є. Проходила поряд і не могла вам не показати свою красуню. Форма вже давно не нова, але подивіться, яка вона гарна. Це золота королева. Що королева, то королева. Дивіться, які гронки, які ягідки гарні. А смачна. Ось таке маємо. Ну, ця гронка. І що? Покажу вам на монетці.